спадщина кожного народу особлива і неповторна. Пізнаючи її, можна відкрити для себе цілий світ. Частиною культури є й релігія. Більше дізнатись про одне з найбільших свят мусульманського світу – Курбан-Байрам – пропонуємо вам у наступному сюжеті. З вами програма «Вітражі Слобожанщини». Наші вітання! Мусульмани відзначають Курбан-Байрам – одне із двох найбільших свят мусульманського світу. У Харкові – велика мусульманська община, тож соборна мечеть Фатіма зібрала на ранковий намаз багато прихожан. Альхамдулілляхі Раббіль Аламін, Ар-Рахмані Ар-Рахім, Малікі Яумиддін. Существует определенный уже такой алгоритм проведения этого праздника, Курбан-Байрам или Ид-Аль-Адха по-арабски. Идущий на молитву в мечеть, он должен омовение полностью совершить и в таком очищенном, физически очищенном виде прийти за духовным очищением, потому что этот праздник, он предполагает обращение к Всевышнему с просьбой о прощении и очищении. Сегодня люди собрались в мечети для того, чтобы поблагодарить Всевышнего Господа за все блага, которые Всевышний даровал людям, и просят сегодня, на сегодняшних молитвах Бога, чтобы Он даровал мир, спокойствие всем людям на земле. Курбан-Байрам – свято жертвопринесення. В цей день мусульмани дякують Богу за Його милість, поблажливість, терпіння і обов'язково дають милостиню тим, хто її потребує. Ми всі поздравляємо друг друга. В течение трьох днів відбувається заклання жертвенного животного. Жертвенное животное делится, мясо его делится на три части. Одну часть мы оставляем себе, нашей семье. Вторую часть раздаем бедным, нуждающимся людям. И третью часть раздаем соседям или родственникам. В эти дни мы поздравляем всех своих родственников с этим праздником, праздником чистоты, праздником веры, праздником любви к нашему Творцу, праздником единения. И, пользуясь случаем, я бы хотел поздравить всех единоверцев, всех мусульман. Мечеть Фатіма зустрічає прихожан у свято Курбан-Байрам оновленою, красивою, осяяною сонцем і усмішками дітей, яким до свята зробили подарунок. У дворі мечеті для малих прихожан встановили ігровий майданчик. Ми мечтали просто площадки, і нам, я сказала папі, і ми вирішили купити площадку. Ця площадка називається «Фестрі». Поздравляем всех с праздником, Курбаном-Байрамом. Желаем счастья и добра, чтобы в этот праздник никто не болел, не расстраивался. Была только одна улыбка и подарки. Привітала мусульман із святом і громадськість Харкова. Зокрема, голова Комітету з питань культури громадської ради при Харківській обласній держадміністрації Тетяна Цвілая. Ід Мубарак, Мубарак Булсен, говорить сьогодні мусульман усього світу, відзначаючи одне з величезних свят ісламу – Курбан-Байрам. І ми приєднуємося до усіх побажань, найкращих побажань із таким великим святом. Я сьогодні, наприклад, отримала подарунок. Мені подарували таку квітку, це було дуже приємно. І справді, свято Курбан-Байрам – це чудова нагода робити добрі вчинки, радувати людей, дарувати подарунки, говорити добрі слова. Я від імені нашої мечеті, від імені нашої мусульманської релігіозної общини поздравляю всіх мусульман з цим великим праздником Курбан-Байрам і желаю всім щастя, здоров'я, благополучия и молимся, чтобы Всевышний даровал мир, стабильность во всем мире и также нашей земле Украине. Милосердя – це бажання зробити щось гарне для інших, не думаючи про винагороду. Самовідданість, співчуття, небайдужість до чужих проблем – саме те, що допомагає людині відчути гармонію душі. Наступний сюжет про життя переселенців у модульному містечку. У Харкові нині проживає більше 100 тисяч переселенців,
І про всіх їх тут намагаються подбати і допомогти. У терцентрах соціального обслуговування усіх районів Харкова спеціально для них обладнали кімнати. У Київському, наприклад, нині живе шестеро переселенців. До них часто навідуються представники влади, адже крім того, що люди втратили свої домівки, їм ще й важко адаптуватися у великому місті. Багатьом потрібна і медична, і психологічна, і соціальна допомога. Коли к нам стало прибувати велике кількість людей, ми почувствовали такой, знаете, сильный импульс от харьковчан, который заключался в том, что они желали помочь этим людям. Они начали нести одежду, еду в наши территориальные центры. Образовались команды волонтеров. Прекрасно сработала команда станция Харьков на вокзале, которая помогала людям перемещаться, находить временное жилье. Сработала медицина наша, которая безотказно абсолютно принимала всех людей, которые обращались за помощью. Сработали социальные службы, которые помогали оформлять различные виды пособий, регистрировали этих людей. Крім територіальних центрів, переселенців із зони АТО селять і у модульному містечку, будівництво якого профінансувала Німеччина. Вдень воно більше схоже на дитячий садочок. Куди не глянь, всюди бавляться діти. Старші на дворі на майданчику, менші у ігровій кімнаті, яку переобладнали із їдальні. Жодна кімната у транзитному містечку не пустує. Щоб отримати тут житло, люди стають у чергу. У нас 10 чотириквартирних домиків, розрахованих на 2 кімнати, на 4 сім'ї, це блочні модулі, і 3 общежитія, розрахованих на 14 жилих кімнат. В общежитіях знаходиться обща кухня, обща столова. На даний момент, на сьогоднішній день, проживає 383 чоловіка у нас, із них 186 дітей і 35 інвалідів. Багатодітна мама Яна Чайковська показує свій найбільший скарб – трьох діточок. Разом із ними чоловіком і батьком майже рік жили у гуртожитку транзитного містечка. Тепер нарешті отримали можливість переїхати у просторіший модульний будиночок. Жінка каже, готова була миритися із побутовими труднощами, аби лише діти були у безпеці. До того ж, харківська влада, за її словами, робить усе для того, щоб діти переселенців цікаво проводили дозвілля і швидше адаптувалися від стресу. От ми їздили в дельфінарій 2 рази, потім театри, цирки, багато. Тому мероприятия различного плану. Дітки їздили в парки, починаючи Артема, Шевченка, парк Горького теж предоставляється. Такі мероприятия сюди нам привозили клоунів і різні теж Красний Крест рисували дітки, там писали конкурси різні. Харківські власті дуже багато вложили, щоб допомогти. Ми прекрасно розуміємо, що потеряв свій дім, потеряв свою звичну життя, люди повинні обрести щось таке, що дозволить їм себе комфортно почувати. Таїсія Грибанова живе у модульному містечку вже майже рік. Тут у неї народилася онучка, якій вже майже 10 місяців. Всім обезпечено постільне белье, принадлежності, посуда, холодильник, санузел, гаряча вода круглі сутки, з отопленням теж добре. У транзитному містечку проживають переважно пільговики – матері-одиначки, багатодітні сім'ї або ж сім'ї, на утриманні у яких є інваліди. Серед них і Людмила Петренко із антрациту. Вона – мама трьох дітей. Її доньки вже пішли у Харкові в школу, а син потребує особливого догляду, тому вона не працює. На роботу влаштувався чоловік. Усім необхідним її сім'ї допомагають благодійники і Департамент праці та соціального захисту населення Харківської міської ради. Хочу виразити огромну благодарність адміністрації городка, а також Щербіні Сергію Вікторовичу, це найголовнішим чесні, який теж присутствував на нашому заселенні, Султані Олександровні Горбунової-Рубан, за те, що вона предоставила нам це жилье. Звісно, німцям теж, які ці домики поставили. Всім огромне спасибо, тому що створили всі умови дійсно для проживання, для нашої життя, щоб дітям було удобно, комфортно і щоб діти себе чувствовали просто в безпеці. Модульне містечко перебуває на балансі комунального підприємства «Харківспецбуд». Місто оплачує переселенцям електроенергію. Завдяки допомозі чиновників для дітей обладнали приміщення для бібліотеки. Щотижня на території транзитного містечка веде прийом педіатр та працюють психологи. Приємний і красивий сюрприз зробило жителям підприємство «Харківзеленбуд». Воно подарувало саджанці для клумб, які нині квітнуть. Більшість переселенців продовжили піврічні договори на проживання ще на 3 місяці. Багато з них планують у модульному містечку зимувати. Проте всіх цих людей об'єднує одна велика мрія. Вони мріють повернутися у свої рідні домівки, на землю, де панує мир та злагода.
День народження міста – це свято, яке об'єднує тисячі, мільйони людей, для яких це місто стало спільною домівкою. Як весело святкували день народження славного міста Красноград – дивіться далі. Ще ніколи день міста у Красногороді не був таким сонячним, по-літньому теплим і привітним. Його вулиці вже від ранку заквітчали посмішки людей, адже 19 вересня для усіх красноградців – велике свято. І почали його відзначати на традиційному ярмарку «Барвиста осінь Красноградщини». Біля краму аграрного підприємства «Проміні з Кобзівки» не закінчувалась велика черга. Усі місцеві знають – продукція натуральна, дбайливо вирощена на їх рідній красноградській землі. Ну, ми, звісно, по традиції торгуємо продукцією, яку самі вирощуємо. Тобто, це крупи, це м'ясо, це якісь красиві произведення мистецтва. Я вважаю, що домашня колбаса – це вже произведення мистецтва домашнє, тим більше наше, тому що у нас вирощується все натуральне. Якісна продукція і приємні ціни піднімали людям настрій не менше, ніж народні фольклорні колективи, які з'їхалися із усього району, щоб привітати Красноград із Днем міста. Ярмаркували не тільки аграрії, але й народні умільці. Картини, прикраси в етностилі, глиняний посуд. Від такого різноманіття очі розбігалися. Хоча й не все на ярмарку продавалося. Слюсар із Піщанки, наприклад, не продавав, а демонстрував свої скульптури, зроблені із автозапчастин. Міні-мотоцикли, роботи, машини. У захваті від таких витворів була і дітвора, і дорослі. Привіз мені товариш отакий вентилятор. Говорить, дай куди ти придумаєш його. И вот мне пришлось сделать такой мотоцикл, чтоб из-за этого вентилятора. То есть рождается из-за какую-то я беру железяку, и у меня фантазия рождается, оно обрастает. Самое проблемное – это его все отполировать и вскрыть лаком, чтобы они было видно металл. Не дарма Красноград славиться як столиця слобожанського мотокросу. Мотоцикли і екстрім тут справді люблять. Тож генеральний директор агропідприємства «Промінь» зробив красноградцям на День міста захоплюючий подарунок. Мотобайк-шоу у виконанні стантрайдерів із Одеси. То, что они творили, это просто невероятно. Ощущения какие? Самое главное, что в Краснораде увидели новые виды спорта. Кто-то, у кого есть мотоцикл, кто им увлекается. Это же можно делать не только на мотоциклах. У нас очень развито в городе движение мотороллеров, то есть и тюнингованных, и таких, и всяких. То есть да. И на мопедах такое можно делать. То есть это заинтересует молодежь, и это будет очень позитивно. Смотреть хотелось бесконечно, хотелось, чтобы это не заканчивалось. Хотелось, ну, драйв, конечно, сумасшедший. До речі, проїхатися на мотоциклі мали змогу і відважні місцеві дівчата. Студентка Світлана Назаренко, яка ніколи не їздила на мотоциклі, не злякалася шалених трюків і теж стала героїною мотобайк-шоу. Це реально круто, особливо, коли ти їдеш, бачиш обличчя водія, коли він, коли в нього майже немає емоцій, він врівноважений, то ти сама також нічого не боїшся. Це дуже круто, я вам раджу спробувати. Красноградці не приховували захвату. Більшість вперше бачила трюки на грані людських можливостей. Директор ПАО «Промінь» зазначив, хоче, щоб молодь займалася спортом і готовий цьому всіляко сприяти. Завдяки його допомозі розвивається легендарний Красноградський спортивно-технічний клуб, регулярно проводяться волейбольні та футбольні турніри. А в планах ще багато цікавих проєктів. На святковому концерті, яким фінішувало святкування Дня Краснограда, громада району відзначила Євгена Третьякова грамотою за сумлінну працю заради розвитку рідної Красноградщини і України. Україно, зорі твої сині, та шляхи безмежні, як моря. Моя люба, рідна батьківщино, Україно, ти моя земля. Ж
Життя людині подароване для того, щоб бути щасливою, а не для того, щоб бути багатою, був переконаний французький письменник Стендаль. Ми бажаємо вам знайти щастя, відчути, у чому це щастя, і, звичайно ж, ділитися ним. З вами були вітражі Слобожанщини. Ми прощаємося з вами до наступної зустрічі.